Виборчий процес в Україні триває, тож і не вщухає діяльність шахраїв. За останні два дні до Національної поліції області надійшли низка заяв про людей, які телефонують з київського міського номеру та пропонують гроші за голос на користь одного з кандидатів у президенти. Всі заяви зареєстрували, наразі вже відкриті кримінальні провадження. Для тих, хто таким чином втручається у виборчий процес, передбачене позбавлення волі від 3 до 7 років. Правоохоронці наголошують, якщо до вас телефонують або приходять додому із будь-якими закликами проголосувати за певного кандидата, одразу викликайте поліцію. З початку виборчого процесу в поліції Дніпропетровської області відкрито 8 кримінальних проваджень. За всіма кримінальними провадженнями триває досудове розслідування. Всі заяви громадян стосовно будь-яких порушень виборчого законодавства реєструються і тримаються на особистому контролі керівництва Нацполіції.